Учасники акції «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому під дощем з прапорами та плакатами в руках прийшли до пам'ятника «Ангел скорботи» та запалили лампадки, аби вшанувати пам'ять полеглих українських воїнів, зокрема тих, хто загинув під час теракту в Оленівці 8 місяців тому, розповіла координаторка акції Леся Стебло. Російська Федерація здійснила надзвичайно підлий черговий теракт і таким чином хотіла злякати і зламати. Але волю, силу духу не зламати і пам'ять про загиблих не знищити. Серед учасників акції пані Тетяна, син якої, розповіла, отримав поранення під час теракту в Оленівці і нині перебуває в російському полоні. Другий її син загинув, захищаючи Україну. Я не хотіла, щоб він йшов військо, але він сказав: мам, я так вирішив, я буду захищати нашу країну. Коли вони були нас зосталі в тому проклятому, такому великому пеклі тому, я йому писала: сину, я не можу нічим допомогти. А він каже: мам, любіть Україну, всім серцем любіть і живіть щасливо. Учасники акції прочитали молитву за воїнів і заспівали державний гімн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.